За добу окупанти нанесли 25 авіаційних та 5 ракетних ударів по Миколаєву. Такі дані Генштабу Збройних сил України. А вночі рашисти поцілили у житлові райони міста. Відомо про більше, ніж 20 поранених та 1 загиблого. І це найпотужніша атака за останні 4 місяці. Про ситуацію у місті дивіться далі у сюжеті Наталі Сімченко. Вот тут був коли-то балкон. От балкон улетів і двір сама відкрилася. Квартири багатьох людей нині непридатні для житла. На місці обстрілу і досі працюють комунальники. Біля 750 розбитих вікон по місту в районі. Зараз служби виїхали одразу на місце і ліквідують наслідки обстрілу. Роздається ОСБ-плити, всі працюють. Люди розказують, що близько першої години ночі вони почули гуркіт, а потім гучний удар. Євген вже спав, а його матері було неспокійно. Сина вона розбудила, чим і врятувала життя. Коли перші були прильоти, мене мать розбудила. Якщо б не розбудила, там на моїй кроваті зараз оконний блок. І еле успіли в коридор прибіжати. Тільки сіли і все, і посипалось отовсюду. Пані Світлана показує наслідки руйнування своєї квартири. Стіни до сусідів вже немає. Це чужа вже квартира. Тут у вас комп'ютер. Там, де наш комп'ютер не летів. Це чужа квартира вже за стіну. Жінка під час обстрілу отримала поранення. Лікарі відвезли її до лікарні та наклали шви. Падає, вон все побито. Я в БСНП потім їздила. Шви накладували на плечо. Ще одна мешканка будинку, Тетяна, була заблокована у власній квартирі. Спочала, я ж спугалася, що будуть падати етажі, як під завалами, боялася остатися. Воно просто мгновенно зайшло. Ну, взагалі, дуже страшно. Дай Бог, це дуже страшно. Цей квартал Миколаєва потрапляв під обстріли кілька разів. Знаходиться він неподалік центру міста. Тут немає найближчого військового об'єкту, тут ніколи їх не було, це майже центр міста. Росіяни випустили по місту 4 ракети типу «Калібр». Одна влучила в адмінбудівлю і пошкодила багатоповерхівки. Ще 2 влучили в приватний сектор. Дома стоять, але криш у нас нет. Це взагалі в шокі ми. Страшно було? Ну, це не то слово. Вот представьте, у меня 3000 пенсии. Как я могу теперь восстановить это жилье? Кто мне поможет? Цей район Лариса вважала відносно безпечним. Проте сьогодні тут загинув її сусід. Это соседи наши. Вот я шел и у людей встретил, когда мы маленькими были, мы росли здесь вместе. Двоє інших сусідів отримали важкі поранення. Вот этих жильцов вот с этого дома. Вот этот дом, что развалины, их поранило. Це там, там було там чоловік чи хто там? Да, муж і жена. Да, її забрали, я його не знаю, а її скоро я забрала. А 79-річна Олена дивом вижила. Після вибуху жінка опинилася під завалами власного будинку. Ночі спала і ні з того, ні з сього. Понимаєте, що я не слышала сильного взриву. І от це мене, я відкриваю глаза, я, короче, я навіть темно в хаті. Все засипано я этим, раствором. Вот там же окно напротив меня. Я сплю напротив окна. И это и рама, и все на свете. Может быть, занавески немножко меня сохранили. Олену врятував племінник, коли почув крики про допомогу. Увидел пожар, пришел на пожар помогать. Смотрю, у тетки ну, да, выбитый все, тут ни стен, ни окон. Зашел, ну, это, ничего тут не видно. Тут куча дыма, куча всего, ну, да, все, ходил туда, искал, она кричит где-то, она на кровати тут, ну, это не может ни встать, ни найти, ні, ну, короче, вытащили ее на улицу. В результаті нічної атаки рашистів загинула одна людина. Понад 20 миколаївців зазнали поранень. За попередніми підрахунками пошкоджені 40 будинків, з них 22 багатоповерхівки, ще кілька навчальних закладів та будівля райадміністрації. Із Миколаєва Наталія Сінченко, Владислав Гнатенко. Подробиці, марафон «Єдині новини».